Опівдні в одному з чернівецьких супермаркетів черги за продуктами. Згідно з рішенням обласної комісії з надзвичайних ситуацій, з 13-ї години завтрашнього дня продуктові магазини мають обмежити свою роботу. Бачачи от всіх цих людей, на самому ділі, як було б краще по одному ходили б люди в магазин, чи зібрати тут все скупчення для того, щоб якби заразитися. Я проти цього, що тут є. Можна було по одному піти і не закривати ніякі магазини. Якщо треба, то нехай закривають і продукти, і все. Продуктів можна накупити на тих два дня. Ми, в принципі, планували сьогодні йти, дещо докупляти, дещо добираємо і все. Покупцям рекомендують дотримуватися дистанції всередині магазину. У вихідні його закриють, каже заступниця керуючого одного з супермаркетів міста Марина Вербезяк. Ми підтримуємо будь-які розпорядження. Сказано закрити магазин, ми закриваємо, тому що так потрібно. Співвласник однієї з мереж магазинів міста Олександр Кушнір каже, сьогодні від ОДА отримав протокол. Чи закривати магазини ще вирішує. Доповідали, говорили, приймали, обсуждали рішення, але якісь чіткі розпоряджень там далі не вказано. Чи чекаємо пару власників мереж, щоб будемо сідати розшукати, що будемо робити. Просимо дозвонитися до якихось кабінетів верховних. В області вирішили обмежити також і роботу автозаправок. Працювати дозволять тільки одній АЗС. Там зможуть заправитися лише автомобілі екстрених служб, йдеться в протоколі комісії. Ну, якщо треба, значить, правильне діло. Заправився, щоб було на вихідних, вже ж не будемо виїжджати, а в понеділок на роботу. В принципі, правильно роблять, що закривають, тому що потрібно сидіти вдома, а не ходити. Вести нові карантинні обмеження вирішили за поданням головного санітарного лікаря області, каже заступник голови Чернівецької ОДА Богдан Ковалюк. Ми запитали його, чи будуть санкції за порушення обмежень. Є адміністративна відповідальність, і всі суб'єкти господарювання, які будуть не дотримуватися норм чинного законодавства, понесуть адміністративну відповідальність. Щодо роботи в магазині АЗС, розкажіть трішки деталі, чи це рекомендація, чи це наказ? Це обмежена робота всіх магазинів АЗС. Це не рекомендація, це обмеження роботи на вихідні дні. За словами начальника управління з превентивної діяльності Нацполіції області Святослава Кішлара, за порушення карантинних обмежень, які ввела обласна комісія з надзвичайних ситуацій, штрафувати не будуть. Ілона Захарук, Христина Томофійчук, Сергій Льоткін, Антон Романюк. Новини на Суспільному.